Долучимо до нашого етеру Антона Найчука, директора фонду громадської дипломатії. Пане Антоне, вітаю вас. Доброго дня, шановні колеги. Радий вітати вас також. Так, ось ця розмова Байдена і Путіна. Ваша оцінка, який ефект для України і ситуації збройного конфлікту, військового вторгнення так Росії на Донбасі? Який ефект вона дає для нас, для українців? Ну, на мою думку, результати, попередні результати саміту двостороннього Байдена і Путіна продемонстрували, чому, власне, відбувалася така інформаційна ескалація навколо потенційного вторгнення Російської Федерації, адже сторони досягли своїх ключових інтересів. Байдену вдалося продемонструвати нібито те, що стримана російська загроза, і США повністю контролює процеси, повністю контролює ризики, які можуть поступати з боку Російської Федерації, в тому числі і військове вторгнення. Водночас російська сторона досягла того, чого було на даному етапі найважливіше для Кремля. Це те, про що, власне, ви тільки що говорили, виключення санкцій проти Північного потоку з оборонного бюджету на наступний рік. Якщо говорити в контексті українських інтересів, давайте не будемо, скажімо так, на ситуацію з Північним потоком дивитися виключно однобоко. Звичайно, зірвати вже будівництво і введення в експлуатацію потоку, як на мене, вже неможливо. Я переконаний, що на початку року німецький регулятор сертифікує поток і він буде експлуатуватися. Єдина зацепка для нас те, що, можливо, він не буде повністю виведений з дії антимонопольного законодавства ЄС, тому буде використовуватись на 50%. Але тут я би бачив і певні плюси для України, в якому значі. Я повністю погоджуюся з тим, що тепер сторони зобов'язані рухатися в рамках меморандуму Меркель-Байдена з приводу того, що транзит через українську територію, через український маршрут буде збережено. Олаф Шольц візьме на себе зобов'язання попередні, які взяла Ангела Меркель. І навіть коаліційну угоду, якщо подивитися текст, ми бачимо, що коаліційна угода також дає, скажімо так, потрібний для нас ефект, оскільки з відмовою від вугілля Німеччина буде нарощувати імпорт газу, тому український маршрут зберігатиметься. Це перша ситуація по результатам зустрічі для України. Другий момент, скажімо так, в пресі він був, на жаль, чомусь не так яскраво висвітлений, але я думаю, що більш активно буде працювати майданчик для комунікації між Росією і Сполученими Штатами з приводу українського, скажімо, врегулювання ситуації на Донбасі. Я думаю, що буде створений майданчик для комунікації між паном Козаком і Вікторією Нуланд. Вже попередні зустрічі в цьому напрямку і відбувалися. І я думаю, що США буде грати активнішу роль в ситуації на сході України, в регулюванні цієї ситуації. Поки що я не бачу перспектив для повноцінної інтеграції в нормандський формат. Проте створення альтернативного майданчика для спілкування наразі помітне. І думаю, за результатом зустрічі Байдена і Путіна якраз було і прийнято рішення з приводу активізації роботи в такому форматі. Пане Антоне, вже заговорили і ви про Нормандію, зокрема, вже Бундестаг офіційно обрав Олафа Шольца канцлером Німеччини, вже проголосували вони. І якщо зустрічаються так в форматі чотирьох, так, нормандської четвірки вже наступного року до умовно президентських виборів у Франції, то змінюється Шольц. І, вочевидь, можливо, Франція захоче стати лідером цієї четвірки. Можливо, запропонують Байдену цей формат долучитись, альтернативний. Чи бачите ви, власне, якісь зрушення у плані Нормандії? Чи стане вона ефективнішою? Чи можуть там сьогодні впливати на Путіна? І в Нормандії, зокрема, визнають, що Росія є стороною конфлікту. Там не проходять ось ці байки про те, що їх там немає. Наскільки ці заміни так на геополітичному полі можуть вплинути на ефективність такого формату, на вашу думку? На жаль, наразі я не бачу перспектив для ефективної роботи нормандського формату, в першу чергу через блокування цього формату з боку російської сторони. Якщо говорити про Німеччину, так, пан Шольц став канцлером, але ми знаємо, що Міністерство закордонних справ підпадатиме під партію зелених, яка більш лояльну позицію відносно України займає і більш критично відносно Російської Федерації. Тому на рівні міністрів закордонних справ, мені здається, будуть проблеми в комунікації. Якщо говорити про Францію, в наступному році Францію також очікують президентські вибори, і Макрону буде досить складно утримати свою позицію. Тому йому буде наразі важко реалізувати свої, скажімо так, геополітичні амбіції. Безумовно, вони є, але наразі в нормандському форматі буде складно це зробити. Якщо ж говорити
про інтереси російської сторони, ну, мені здається, що Російська Федерація наразі орієнтована на те, що вдасться досягти якихось пакетних домовленостей з Сполученими Штатами Америки. Позиція Росії така, що Франція і Німеччина нібито не здійснюють на нас тиск з приводу необхідності реалізації політичної частини мінських домовленостей. Водночас Росія замовчує той факт, що не реалізується безпекова частина. Тому підхід, скажімо так, з російської сторони ускладнюватиме роботу дипломатичну в рамках нормандського формату. Більше того, ми ж бачимо, що позиція Росії не змінюється. Вони категорично проти перегляду комплексу мір з виконання мінських домовленостей. Вони категорично проти, як ви влучно зазначили, визнавати себе стороною конфлікту, хоча всі на міжнародній арені це розуміють. І, скажімо так, з тих сигналів, які наразі помітно, в тому числі і на окупованих територіях, все ж таки Росія готується і до плану свого, плану Б. У нас колись був план Б Данілова, зараз тут план Б російської сторони. В чому він полягає? Що Росія все ж таки готується до заморозки ситуації, адже погляньте, створення єдиної економічної зони між так званими ЛДНР, окупаційними адміністраціями, і дозвіл для поступу товарів з окупованих територій на російські ринки, і паспортизація місцевого населення. Як на мене, все готується до того, що нормандський формат може бути остаточно заблокований, і навіть спроби США якимось чином це реанімувати також можуть не дати результати. Дякую. І ось, власне, альтернативний майданчик Росія готує саме таким чином. Дякую, пане Антоне, що долучилися і висловили свою думку. Антон Найчук, директор фонду громадської дипломатії, був з нами на зв'язку.